На Полтавщині захворюваність на гострі респіраторні інфекції зросла майже на 10%. Дітей захворіло більше 3,5 тисяч, що становить більше половини від усіх хворих. Госпіталізували по області 227 людей. У 10 областях України перевищені підпороги щодо захворюваності на ГРВІ. Згідно досліджень вірусологічної лабораторії нашого обласного лабораторного центру, у хворих дослідження проводяться вибірково, матеріалу від хворих, визначається циркуляція вірусів грипу, переважно грипу А/H3N2, однак почав виявлятися, це як і в інших областях України, грип А/H1N1. Підйом захворюваності зараз спостерігається більше в західних областях України, це Закарпатська, Івано-Франківська, Чернівецька, Житомирська, Хмельницька, Львівська, Волинська.